Черговий збір керівного складу цивільного захисту населення розпочався оплесками. Нагороджували найкращих працівників служби. Після того підводили підсумки роботи за минулий рік, аналізували ситуацію на сьогодні та визначали основні завдання на майбутнє. А роботи було багато у 15-му. Протягом минулого року на території області сталася одна надзвичайна ситуація техногенного та 8 ситуацій природного характеру. Трапилось 3405 некласифікованих надзвичайних ситуацій, під час яких загинуло 314 осіб, постраждали 833 особи, збитки склали близько 50 мільйонів гривень. У порівнянні з 2014-м торік надзвичайні ситуації відбувалися значно частіше – на 17%. В основному це пожежі, спричинені посушливим літом та низьким рівнем природних вод. Становище із забезпечення пожежної безпеки в регіоні в минулому році характеризувалося збільшенням загальної кількості пожеж на 22%. Внаслідок дії небезпечних факторів вогню загинуло 80 і травмовано 26 наших громадян. Протягом 2015 року пожежно-рятувальними підрозділами області здійснено 5190 виїздів, з яких майже 2300 безпосередньо на гасіння пожеж. У минулому році кількість пожеж на торфовищах зросла в 2,2 рази та склала 36 випадків. А одна з них в урочищі Трубіж між селами Данівка Козелецького та селами Браниця Бобровицького району переросла до рівня надзвичайної ситуації. Гасіння цієї пожежі ускладнювалося значною глибиною залягання торфу та віддаленістю найближчих джерел водопостачання. Загальна площа пожежі склала близько 200 гектарів. В області погана ситуація з фінансуванням та технічним забезпеченням протипожежної служби, особливо у сільських місцевостях. 90% протипожежної техніки вичерпало свої ресурси. Виступаючі наголошували, ця галузь потребує належного фінансування. Як ми наголошували спочатку воєнних дій на сході України, ми маємо привести систему захисту населення у відповідність. Ми маємо людям сказати правду. На що вони можуть розраховувати і які укриття дійсно пристосовані для того, щоб укривати населення. Укривати населення в непристосованих укриттях, які зруйновані, які не відповідають жодним вимогам, було б з нашої сторони халатних, найменше, що сказати, халатністю, в умовах, коли фактично розв'язана війна на сході України. Тому ця робота була проведена, вона буде продовжуватись. Область також пережила потрясіння у вигляді аж 13 спалахів африканської чуми свиней. Хвороба б'є не по самій людині, а по гаманцю. На боротьбу з недугою були кинуті всі відповідальні служби. Буквально сьогодні зранку прийшла оперативна інформація нам, що в Україні зареєстровані в Житомирській області серед дикій фауни африканська чума свиней. Епізодична ситуація в Чернігівській області на сьогоднішній день контрольована, стабільна та благополучна, як по африканській чумі свиней, так і по ряду інших інфекційних захворювань, що у свою чергу дає можливість розвивати сільськогосподарське виробництво та проводити експортні операції, у першу чергу реалізовувати сільськогосподарську продукцію. І хоча зараз ситуація контрольована, на території Росії та Білорусі спалахи продовжуються, а тому загроза залишається.